ранок 3 жовтня. Вітаю вас, мої любі друзі, і запрошую вас у Всесвіт. Подивіться, ось так, глибоко-глибоко подивіться, яка краса. Нібито у космосі, правда? А як трішечки отак відсунутись, то ми з вами на карнавалі в Ріо-де-Жанейро. Одразу уявляю собі струнку дівчинку іспаночку ось такої спідниці, і отак, як вона йде, знаєте, вимахує, виплясує. Ой, мені так хочеться на карнавал. В своєму житті далі України ніде не була. Але, знаєте, я так люблю мандрувати із Дмитром Комаровим. Раніше любила, до війни. Завжди з ним десь мандрувала. В різному освітленні ця краса виглядає по-різному. Знімала вам, вийшло сонечко. Подивіться, як відблискує шовк на пелюстках цієї катлеї. В моєму розумінні катлея – то королева орхідеї. Хтось вважає ванти, а я ні. Я все ж таки вважаю катлеєю. В світі не існує негарних квітів. Кожна квіточка має якусь родзиночку. Знаєте, влітку сиділа на галявинці, собачка моя гуляла, а я всілася так в траві. І достала лупу і роздивлялася кульбабку. Здавалося б, нічого особистого, пучок жовтого. Але коли роздивляюся її з усіх боків, яка ж то красива квіточка. От і зараз я роздивляюсь при збільшенні оцю гарнющу губу своєї катлеї. То Всесвіт, як заглянути отуди у горло, це справжній Всесвіт. Дивіться, та кітенька конячка. Вона зростає у величезному горщику і стоїть навіть не в кашпо, а у звичайному пластиковому відрі. Ось така тітенька. Листя її достигають 25 сантиметрів. Хоча ніжки і не настільки високі. Ніжки в неї 10-15 сантиметрів. Але оці листи коняка. Вінхолаїлія катлея на корнчайсі ред. Ред, то вона повинна бути червоною. Але я маю цю катлею з 20-го року, я жодного разу не бачила в неї червоних квітів. Завжди колір в неї ось такий, червоної цегли. Я в дитинстві відвідувала художню школу, і там нас вчили поєднувати, змішувати фарби. Це гібрид Домчанда, виведений у 2014 році між RLC Srivilas Gold і RLC Qianli. Чіанлі в мене колись був, і ще та конячка. Мені подобаються такі катлеї, але треба мати дуже багато місця. Ця рінхолаїлія катлея має у собі всю лінійку всіх природних катлей. 45% в ній – то катлея Довіана. Довіана типової форми. 5% – Довіани варіації Аурея. Ось звідки і вся оця краса її губи. Ну, а далі всього потрішечки. Тенеброса, Дігб'яна, Біколор, Варшевичі, Лабіата, Персиваліана, Рекс, Валісії, Лютерманіана, Шродері, Варнері, Пурпурата, Тріанай, Мосі, Гаскеліана. І всього-всього ще дуже багато. Кожен катлейний вид має свою культуру, має свої особливості у догляді. Особисто мені дуже складно даються видові катлеї, а от з гібридами, знаєте, набагато простіше. Бо вони в поєднанні між собою, ну, набагато простіші у догляді. Моя зростає на лоджії і взимку, і влітку. Знаєте, розмір квітки цієї катлеї від 14 до 16 сантиметрів. Ну, я так гадаю, що зважаючи на те, що це літо було не зовсім вдалим для орхідей, то розмір сьогодні цих квітів 13 сантиметрів. І то гарно. Якщо мене запитати, які квіти і катлеї мені більш подобаються,
то я не зможу визначитися, бо мені подобаються зірки Брасовол з такими крупними широкими губами. Мені подобаються отакі рюші Рінхолаєлі. Мені подобаються і лопаточки, як у Валкіріани. Я взагалі дуже-дуже люблю Катлеї. Зараз на моїй маленькій лоджії квітнуть усі дві красуні. Ви собі навіть не уявляєте, який там стоїть аромат. Дуже-дуже солодкий і такий, знаєте, міцний. Виходиш, вдихаєш і закриваєш очі. Для чого, скажете ви? А для того, щоб хоча б трішечки забутися, що в країні йде війна, що гинуть люди. Життя наше томить, і потрібно насолоджуватись нею. У той миттю, кожною миттю насолоджуватись красою своїх квітів і мріяти. Мріємо разом, переможемо, все буде Україна. Тримайтесь. Пока. До нових зустрічей.